Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про 87-й симфонічний сезон, який презентує Дніпровська філармонія та прем'єри в лютому. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії заступниця директора з економічних питань та концертної діяльності Анастасія Бірець, учасниця музикознавиця Тетяна Трофименко та учасниця дуету бандеристок і етніка Ольга Білова. Вітаю вас. Пані Анастасія, розкажіть, будь ласка, чим зараз живе філармонія, що змінилось загалом під час війни, можливо, з якими викликами стикнулись? Ну, філармонія, як ми всі розуміємо, живе музикою. Музикою різнобарвною, різноманітною, різножанровою. Ви сказали, що ми відкрили симфонічний сезон, да? Так прийнято казати, так. Але на сьогодні філармонія представлена різними жанрами музичними. І про це хотілося б окремо розповісти, бо навіть сьогодні не всі глядачі про це знають. Тобто, звичайно, велика частина нашої творчості, да, – це академічна музика, це саме симфонічна музика. Але у нас ще є чудовий, великий джазовий оркестр «Дніпро Біг Бенд». На сьогодні це єдиний професійний біг бенд, тобто професійний джазовий оркестр в Україні. І наші глядачі і слухачі мають можливість послухати професійну джазову музику. У нас також представлений естрадний напрямок. Да? В естрадному напрямку у нас цього року, знову ж таки, під час війни, ми багато чого нового зробили. Нові програми, нові напрямки. З початком війни ми презентували новий проєкт «Антологія року». Знову ж таки, я думаю, що я не помиляюся, що це єдина філармонія, яка грає рок. Угу. Тому ми розвиваємось весь цей час, скільки йде війна, ми розвиваємось. Розвиваємось таким чином, щоб людям було цікаво, щоб люди знайшли для себе щось для себе, да, в незалежності від того, яку музику вони люблять. А головне, щоб вони могли почути музику, яку вони люблять, на дуже високому професійному рівні. Тобто це те, що ми можемо гарантувати. Якщо це буде рок-концерт, то він буде на високому професійному рівні. І якщо ви прийдете до нас 25 лютого, то ви почуєте, це вже буде третій концерт з циклу «Антологія року». Це буде рок 90-х. Але ви побачите, що в нас не дуже цікавий склад музикантів буде. Тобто у нас, окрім звичайного, да, для рок-концерту складу музикантів, буде ще задіяна струнна група симфонічного оркестру. Будуть задіяні більш широкий склад музикантів, які будуть приймати участь. Тобто це буде дуже цікаво. Тому от про симфонічну музику Тетяна більше розповість. Да. Я не буду в них там відбирати. Да? Але хотілося б сказати, що в нас дуже різноманітні концерти. І хотілося б, щоб люди про це дізналися і звернули увагу. І ми навіть розділили свій репертуарний план таким чином, щоб людям було зручно знайти концерт, який їм до вподоби. Тобто по жанрам розділили. От про дитячі програми, якщо можна, я 2 хвилиночки теж скажу. Так, будь ласка. Тому там... що це дитяча програма у нас зазвичай кожної неділі є дитячий концерт. І вони теж різножанрові. Тобто у нас є обов'язково один симфонічний концерт для дітей, але він зроблений для дітей. Тому він обов'язково або театралізований, або в концерті приймає участь художниця з пісочної анімації. Тобто це обов'язково зроблено так, щоб дитина могла отримати задоволення, і щоб її не батьки там тримали у кріслі, да? А щоб вона сиділа і отримувала задоволення, і слухала музику, і вивчала, і для себе
почала сприймати симфонічну музику. Обов'язково джазовий є дитячий концерт, тобто джазовий біг-бен теж грає дитячі концерти. Ну і дівчата-бандуристки готовлять теж цікаві дитячі театралізовані програми. Естрадні програми, вони в нас дитячі більш схожі на мюзикли. От цього місяця у нас буде «Кіт у чоботях». Це саме мюзикл, дитячий мюзикл. Цікавий, веселий, знову ж таки, такий, щоб діти отримали задоволення, послухавши музику. От трошечки ви забігли, так, за програму лютого. Хочеться знати все, що буде в лютому, які особливо, можливо, програми ви порекомендуєте глядачам, слухачам, і що серед них найпопулярніше буде. А давайте ми по жанрам підемо, давайте. Добре? Давайте. Давайте ми Тетяні пані, зараз. Да, пані Тетяні, тоді вам слово. У мене колись народився експромт, яким я пишаюсь. Знайома мене питає, от там наступна ваша програма, порекомендуєш бронювати квітки? А я кажу, ти знаєш, я б сама забронювала квіток на таку програму. А потім думаю, боженька, дякую. А я все це слухаю без квитка. Так. Тому я не можу зараз вибрати одну програму лютого, яку я би порекомендувала. Я можу так сказати. От у нас буде післязавтра, буквально 3-го числа, програма. Там симфонія Михайла Вербицького. Це хто? Вербицький – це наше все. Це автор державного гімну України. Ми всі знаємо гімн, і більше ми його музику не знаємо взагалі. Чому так склалося? Тому що він жив ще всередині 19 століття, і залишилися лише рукописи, які зараз шукають і по всій Україні, і по всій Європі. А чому його не друкували? А тому що радянська влада його не любила. А його не любили, тому що він був священником. І хоча він вже помер задовго до приходу радянської влади, вона його заочно не любила. Так. І зараз ми слухаємо його симфонії, модно було тоді всередині 19 століття, маленькі, одночасні, такі ладні. Такі чудові, просто чудові. І у нас є такий проєкт за цей концертний сезон виконати всі, які знайдені на сьогодні, 10 симфоній Михайла Вербицького. Буде четверта в суботу. А ще буде четверта симфонія Брамса. Це, знаєте, як антична трагедія. Це, якщо порівнювати, як собор Нотр-Дам. Це така глиба. Це така краса неймовірна, що розповідати про музику, як сказав один рок-музикант, розповідати про музику – це все одно, що танцювати про архітектуру. Ну, це треба йти і слухати. А ще буде 20-й фортепіаний концерт Моцарта. Їх у нього 23, і саме 20-й обожнювали в епоху романтизму – Шуберт, Шопен, тому що він дуже романтичний. Він один з найкращих у Моцарта. От я сказала про цю програму, а про всі інші – сайт Дніпро філармонія Афіша, і там, де про симфонічні оркестри, там ідуть такі маленькі анонси, я їх пишу, такі маленькі анонси не з Вікіпедії, не в якому році написано, а саме емоційні такі, атмосферні. Отут людина подивиться і подумає, а я… Які дійсно зацікавлять. Я хочу таку музику послухати. Так, так. Прем'єри. Які у лютому готуєте прем'єри? Ми знаємо, що у вас грандіозна підготовка йшла. Розкажіть, будь ласка. Знаєте, скільки в нас прем'єр було за минулий рік? Скільки? А більше 100. От а так. Знаєте чому? А тому що кожен симфонічний концерт – це прем'єра. Угу. Вони не повторюються. Тобто, що ви можете очікувати від філармонії? Прем'єр кожен місяць. І багато. І кожен тиждень. Тому що 4 симфонічні концерти на місяць – це прем'єра. Дитячі концерти, мюзикли ми повторюємо, тобто естрадні, але знову ж таки небагато разів. Тобто «Кіт у чоботях» – це всього 4-й раз, коли ми його граємо. І весь час симфонічний оркестр готує кожен місяць нова програма. Джазовий оркестр готує нову програму. Дівчата готують нову програму. Тобто кожного місяця. Концерти джазового оркестру – це теж кожен концерт, це нова програма. Це нові запрошені солісти з усіх куточків нашої країни. На жаль, ми зараз розуміємо,
розуміємо, що війна, то ми обмежені музикантами українськими. І в джазі, і в симфонічній музиці обмежені, тому що зараз, на жаль, ну, важко запрошувати, да, музикантів з-за кордону, вони не погоджуються, скажімо так, да, важко з ними спілкуватися з цього приводу. Тому, ну, тим не менш, ми запрошуємо солістів, які можуть додати фарб до наших оркестрів. Ми їх запрошуємо до себе, і кожен місяць у нас є нові прем'єри, нові солісти. Тому так. Дивуєте. До речі, про прем'єру хотіла б одразу запросити поціновувачів бандурної музики. Ми, як дует бандуриста Кетніка, на лютий місяць запланували два таких великих концерти. 11 лютого у нас буде бандура кавер-шоу. Це унікальний такий формат як для виконавців, для нас і для слухачів, тому що це концерт, в якому ми поєднали унікальну програму, тобто усі популярні хіти, які лунають на радіостанціях, які стали популярні і кожен слухач слухає у себе в плейлистах. А бандура вміє все грати. Так, все. Ми відійшли від того стереотипу, що можна на бандурі тільки лунати історичні пісні, українські народні, автентичні. І слухач 11 лютого може насолодитися Стінгом, Адель, Кеті Перрі, Тіна Кароль, тобто це такий... В нову сучасність. Так. До речі, ми ще взяли такий, якби, перформанс 25 лютого. Це в нас буде ще одна така прем'єра, дуже визначна. Це концерт, присвячений 153-му дню народження Лесі Українки. Слухач також почує українські народні пісні у сучасному стилі на вірші Лесі Українки. Так. Дійсно, заінтригували. Як довго ви готуєтесь? Як взагалі триває ця підготовка? Чи наскільки складно зараз це робити? Кожна програма, вона потребує великої підготовки, сили. Це і нотний репертуар, і підбір виконавців, тому що от 11 лютого, це наша прем'єра, ми вже готуємо другий раз, вже у нас був перший аншлаг у грудні місяці. Ми представимо бандура у поєднанні з електрогітарою та кахоном. До речі, кахон – це такий інструмент музичний, ударний. Ми відкрили його для себе нещодавно, бо він унікальний взагалі в місті. Його неможливо знайти і ним володіти потрібно також, вміти дуже доречно. 25 лютого, де програма «Леся Українка», наша Леся, яка називається, ми представимо також такий перформанс із музичних інструментів фортепіано, соло фортепіано, партія бандури і соло жіночого голосу. Тобто це буде така різностороння програма, не лише бандурна музика. Які пісні? Так, оце вірші Лесі Українки, і які пісні там будуть лунати? Ті люди знають ці пісні? Розкажіть трошки детальніше. Насамперед, це всі ці українські народні пісні покладені на найвідоміші її вірші. «Хотіла б я піснею стати», «Давня весна», «Тішся, дитино» і багато інших сучасних пісень, які популярні нашій молоді. Буде навіть лунати такий хіт із мультфільму «Лісова пісня», яку виконує Христина Соловій, пісня «Мавки». Так. Діткам дуже сподобається і дорослим також, тому що іще будуть навіть лунати такі кавери, як на пісні Пивоварова, Олі Полякової, «Ті ж це дитина». Тобто це такі популярні пісні. І це все пісні. На концерті до Дня народження Лесі Українки? Так, все в сучасному стилі. Все. Тобто буде цікаво як дорослому, так і маленькому глядачу. Так. Так, це наше відкриття саме воєнного часу цього, да, це сімейні програми. Тобто ми робимо багато сімейних програм. Програм, які підходять як для дітей, так і для дорослих. Тобто люди можуть прийти і послухати концерт разом. І буде цікаво всім. І це от у нас у дівчат такі програми. Да? Знову ж таки, ми казали про джазовий напрямок. Вони в цьому місяці у нас «Легенди Нового Орлеану». Це теж така сімейна програма. І навіть минулого разу я була дуже здивована, коли в неділю об 11:00 побачила, що у нас в залі 60% дорослих.
При тому без дітей. Хоча ми позиціонували це як програма сімейна, да, і очікували все ж таки з дітками, ну, знаючи рівень, да, джазового оркестру, знаючи рівень, знаючи вже цю програму, бо ми її повторювали, вона дуже цікава, вона така історична, да, трошечки з історією джазу пов'язана, театралізована, але все ж таки це ну, джазовий концерт. Тому було дуже багато і дорослих, і з дітками, і всі були дуже задоволені по завершенні концерту. Відгуки позитивні мали, позитивні, так. Да. От ми щасливі, що відгуки у нас позитивні. От до творчості яких ще видатних постатей ви зверталися або плануєте ще в майбутньому звертатись, окрім Лесі Українки? В цьому році виповнюється 210 років видатному українському композитору, письменнику Тарасу Григоровичу Шевченку. І ми плануємо такий також зробити концерт, присвячений до його річниці, присвятити його музику, його творчості також в сучасному стилі. 9 грудня, тож будемо чекати на наших слухачів до нас на концерти. Дякую. Пані Тетяно, особисто ви, які відгуки від слухачів чули? От за підбір музики, за оцю контекст, за програму, от що чуєте, що бачите, що, який висновок, можливо, можете зробити про глядацько-слухацьку аудиторію? Висновок такий, що у нас програми ідеальні. Тому що, знаєте, як з музикою, це таке мистецтво цікаве, от знайому музику, слухаєш 42-й раз і насолоджуєшся. Да? Ніколи не буває так, щоб стало сумно, нудно і не хочу більше. Да? А незнайому музику слухаєш, це як приїхати в нове для себе місто, в нову для себе країну. Це знайомство. Це теж дуже цікаво. Тому відбір тут вся світова музика. Так, про камерні концерти ви ще нам не розповіли. Про які? Про камерні. А про камерні – це окрема пісня. Тому що, знаєте, це таке вишукане мистецтво. Симфонічний оркестр великий бере величу, а камерні програми беруть витонченістю. Кожен голос чутний, кожен музикант – соліст, по суті. І окрім того, для камерного складу, маленького оркестру, ансамблю, написано величезна кількість музики, величезна. Тому що великі симфонічні оркестри сформувались лише 200 років тому. А до того пласти століттями були для камерного виконання. І причому не було поняття концерт. Це була музика, що таке камера? Це кімната в перекладі з італійської. Атмосфера затишку. Тобто, да, атмосфера затишку раз, і атмосфера аристократичності. Тому що це проходило все. От. І я завжди з радістю кажу нашим слухачам, сьогодні ми з вами аристократи. І не менше. Так. Тому бажаємо вам натхнення, творчих успіхів, дивуйте, чаруйте своєю музикою глядачів, слухачів, відвідувачів філармонії. Дякую, готуйтесь до наступних прем'єр та дивуйте, анонсуйте в нас. Дякую. Дякую, що запросили. Нагадую, ми сьогодні говорили про 87-й симфонічний сезон, який презентує Дніпровська філармонія та прем'єри лютого. В гостях нашої студії були заступниця директора з економічних питань та концертної діяльності Анастасія Бірець, музикознавиця Тетяна Трофіменко та учасниця дуету бандуристок «Етніка» Ольга Білова. Дякую, що завітали. Дякую, мама. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 123 4854. До зустрічі в ефірі.